Вже зовсім скоро школярі з усієї країни підуть до школи. Це Іван. Скоро він піде до першого класу. Сьогодні разом з ним ми збиратимемося до школи і дізнаємося, скільки вартує зібрати першокласника до початку майбутнього навчального року. Зошити, ручки, пенал, олівці, щоденник та різні канцелярські вироби – все це потрібно школярам для того, аби якісно здобувати освіту. Сьогодні на ринку представлено багато товарів, тому кожен здатен обрати щось собі до смаку та згідно своїх фінансів. Розпочинаємо збір з портфелю. В середньому його вартість стартує за 750 гривень до 2,5 тисяч гривень. Це стосується портфелів з ортопедичною спинкою. У нас є акційні для старших діток від 500 гривень, теж хорошої якості, просто старіші модельки, і до 1000 гривень приблизно. Це з нових дуже стильних моделів. А якщо говоримо на перші-четверті класи, то рюкзачки всі вибирають ортопедичні. І цього року, хоч в країні інфляція, в нас значно дешевші ціни, навіть ніж в перший рік війни. Тобто від 600 гривень можна вибрати якісний ортопедичний прошитий рюкзачок. І до 1300 гривень це ми маємо цього року акційні модельки, які зазвичай 2500-2600 в магазинах коштують. Тобто це такі всім відомі бренди, там з дуже гарною якостю. Під час вибору портфеля батьки в першу чергу звертають увагу на здоров'я та безпеку дітей. Беруть до уваги вагу ранця, наявність ортопедичної спинки і світловідбиваючих елементів. А якщо це перший-четвертий клас, якщо в батьків достатній бюджет, то, звісно, більшість батьків хочуть обрати ортопедичний якісний рюкзак для своїх діток. Вибирають по розміру. Маленькі дітки, хто худенькі, трошечки тонкіші, вибирають маленькі розміри рюкзачків. І хто трошки вищий з діток, то вибирають, вибирають, щоб рюкзак гарно дивився на дитині, щоб не було смішно, щоб не була маленька дитинка худенька з великим рюкзаком і навпаки. І всі звертають увагу на спинку, щоб спинка була ортопедична, щоб не кривила осанку, щоб гарні широкі лямочки були, щоб тут було з'єднувач, щоб не тягло дитинці спину. Ортопедична дитину не припарює абсолютно, що йде, дитина спокійно собі носить воздух у спині, йде, спина не мокра. А якщо от спортивний, там вже більш такий, то класичний для більш дорослих дітей. Далі потрібно обрати канцелярію, зошити, ручки та інше шкільне приладдя. Пані Влада розповідає про цінову політику. Трошки подорожали, відколи почалася війна, буквально на 2-3 гривні. Від 7 до 28 гривень – це самі товсті зошити для старшокласників. Приблизно 500-700 гривень на дитинку, щоб укомплектувати, починаючи зошити ручки, циркулі, лінійки і зошити, обкладинки, і закінчуючи таким, якщо потрібно щось намалювання, на працю. Загалом, щоб зібрати дитину до школи, батькам потрібно витратити в середньому 2 тисячі гривень. Наголошуємо, що в цю суму входить мінімальний набір канцелярських виробів. Якщо ми виберемо трошки дорожчий якісний рюкзак, то це в основному 2200, це на перший клас. Да. Якщо виберемо такий якийсь кращої якості рюкзачок, то ми можемо взяти, наприклад, такий дуже гарний з барбікою. Якщо підберемо сюди якийсь гарний фірмовий пенал, різні види. Пенал 280 гривень – це найдорожчий варіант. І якщо так почнемо формувати, у середньому по 5 зошитів, 5 клітинка, 5 лінійочка, то це десь виходить така цінова політика. Зараз трошки менше купляють батьки, тому що більшість даються в школі і залишають все у боксах. І тому трошечки лише докуповують батьки, небагато. Пані Іванна розповідає, купляла згідно списку, що надіслали з закладу освіти, де здобуватиме знання її син Іван. Першочергово купуються зошити, олівці прості, так як вони ручками ще не користуються, лінійка, пенал, сумка, ланчбокс, термос. Скидували списочок, що, щоб першочергово, що саме необхідне. Батьки розповідають, що, зважаючи на ситуацію в Україні, підготувати дітей до навчального року не сильно б'є по сімейному бюджету. Як сказати, дорого. В залежності від того, де купляти. Якщо так десь на ринку, то воно буде дороже, а якщо піти на склад. Ми особисто скуповувалися на складі. Збирали ми двох, у нас два учні. У мене хлопчик старший йде зараз у 8 клас, і Полінка йде у 4 клас. Я б не сказав, що дуже дорого. По 2 тисячі на кожного. Це не враховуючи рюкзачка, що ми зараз тільки хочемо купити рюкзачок. У сина ще з прошлого року рюкзачок,
ну, якось так приходиться економити. Б'є, звісно, по карману б'є. Треба думати, треба якось економити. Так купляється, щоб по мінімуму, раз на перший, семестр, а далі, бо дійсно все дорого. Тож не лише зібрати в школу дитину, а й думати про те, що цілий семестр дитину треба кожен день ще й в школу з чимось відправити. Десь 2,5-3 тисячі, так по мінімуму буде. То лише по мінімуму, без я не рахую одяг, не рахую обув. На інфографіці ви можете побачити загальну вартість стартового набору першокласника. Купити по 5 зошитів, клітинку та косу лінійку можна до 100 гривень, а щоденник придбати від 25 гривень. Дитячий пенал та кілька відділень можна придбати від 125 гривень. Можна також обрати вже зібрані набори. Наприклад, канцелярський набір школяра можна купити за 430 гривень. До нього, зокрема, входять кольорові олівці, ручки, фарби, фломастери, пензлики, пластилін тощо. Найбільше витрат забирає на себе шкільний одяг – від 1930 гривень для дівчинки та 1830 гривень для хлопчика. За ці кошти можна придбати брюки, взуття, гольфик, блузку або сорочку, піджак та спідничку для дівчинки.